Означаємо велику кількість агітації без вихідних даних з порушенням порядку ведення виборчої агітації, яка також свідчить про фактично прихований тип фінансування виборчої кампанії, який, на жаль, не буде зафіксований в проміжних або фінальних звітах кандидатів суб'єктів виборчого процесу, що призведе до порушення Кримінального кодексу України статті 159-1 щодо надання недостовірних відомостей про звіти виборчих фондів, і за це може бути також притягнуто до відповідальності осіб, які ці звіти формували, фіксували і надавали дані в офіційному порядку окружним виборчим комісіям.